Сьогодні ранком 5 жовтня о 5 годині ранку на нас напали розбійники. Хто вони були, вони не представилися. І чому вони це у нас забирають, теж вони нічого не говорили. Вони тільки все хапали, рвали нам з рук. Це все падало нам на голови, оскільки ми були сонні, ми тут ночували, якби оберігали цю акцію. А на нас так якось нежданно напали, що ми і не спам'яталися, що воно і як. Чого це так відбувається. Дуже дивно, тому що від того моменту, коли на нас напали 9 вересня, я теж тут була, то ми написали звернення до міліції і сказали, що нашу акцію будуть охороняти. Рядом тут була міліцейська машина, і вони ніяких не давали порятунків. Оскільки я і кричала, рятуйте, нападають, бороніть нас, абсолютно ніхто нас не обороняв. Ми, що могли, те схопили свої речі. Решта все вони погрузили на трактор і вивезли прямо до Хрещатика. Всі ті нападники, їх було 8 осіб, повтікали по вулиці Трьохсвятительській вверх. Мене дивує те, що позабирали особисті наші речі. Наприклад, куртки я своєї не знаходжу, її немає. В куртці я купила, не могла ніяк купити квитки додому на потяг, то я 3 дні бігала на ЖД вокзал, щоб їх купити. Я купила квитки, в куртці був паспорт у внутрішній кишені, квитки на потяг і гроші. Цього немає. Ноутбука немає. Це все з цилофанами, з сумкою. Сумка була в цилофані, бо оскільки дощ моросів такий. І це все ми заховали. І на розкладачках це було біля нас, так якби рядом ми спали біля того. І це вони все разом з розкладачками забрали і вивезли на фотоапарат був у нас теж.